Найтитулованіша українська співачка та народна артистка України. Саме так назвала себе зрадниця Ані Лорак в анонсі до своїх виступів за кордоном. Така заява виконавиці обурила українців, адже з початком повномасштабної війни від неї чекали підтримки. Лорак ж вирішила стати на бік країни-агресорки. Втім, і там кар'єра співачки пішла на спад. Її концерти нібито почали скасовувати. Тож, схоже, вона придумала будувати кар'єру де-інде. Восени Лорак запланувала концерти в Німеччині та Чехії, згадавши, що вона родом з України. Про анонс співачки у своєму твіттері написав і блогер Віталій Гордієнко. Зокрема, що зрадниця швидко перевзулася для свого туру. Він також закликав українців, які перебувають у Чехії та Німеччині, протестувати концерти Ані Лорак. Від початку повномасштабного вторгнення Росії до України скандальна Лорак жодного слова не сказала про війну. І ще з 2014 року, після анексії Криму та початку війни на Сході, вона відмовилась визнавати Росію державою-агресором. Тоді співачка жила та виступала саме там. І неодноразово для перших осіб та військових РФ. Водночас зрадниця досі має звання народної артистки України.